Аби підтримати захисників держави, в Івано-Франківську триває програма фінансової допомоги військовослужбовцям на амуніцію. Наразі в Центрі надання адміністративних послуг 20 тисяч гривень уже отримали понад 2 тисячі захисників. Вони подали необхідні документи у серпні. Перелік документів досить простий. Це є заява, яка заповнюється безпосередньо при подачі документів. Це є паспорт, ідентифікаційний код, рахунок IBAN для зарахування самої допомоги. Обов'язковим умовою подачі на допомогу є документ, це довідка про безпосередню участь в бойових діях, яка видана не швидше 24.02.2022 року. Тобто наші захисники і захисниці можуть подавати на цю допомогу, які служать у 2022-2023 році. Вже 1700 таких заявок розглянуто виконавчим комітетом і по них прийнято позитивне рішення. Триває процес фінансування. Зараз вже кошти отримують наші захисники і захисниці, які подавали документи в серпні місяці. Процес подачі документів триває. Також є можливість подачі документів онлайн. Таких заявок онлайн у нас поступило 248 заявочок, тобто вони теж розглядаються в нас. Ідентифікація відбувається через технологію Bank ID. Замовити таку послугу можна на сайті CNAP.IFUA і там є окремо виділений розділ «Допомога військовим на амуніцію». Скористатися фінансовою підтримкою від міста вирішив також військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Василь Олексюк. Каже, за ці кошти зможе докупити усе, що необхідно для служби. Свій вклад воно все рівно принесе. Там 1-2 чоловіка, якщо вони з одної територіальної громади в одному взводі, воно відповідно вже не 20, а 40 тисяч. І набагато більше вже стає. Зараз в мене вчора розпочалася відпустка, я приїхав і першим ділом приїхав написати заяву, щоб отримати кошти, відповідно докупити там, що відповідно, і амуніцію, запчастини треба докупити. Ну таке, ну дуже потрібні ці кошти і дуже хороша програма. Нині в Івано-Франківській МТГ діє кілька програм підтримки захисників держави. Зокрема, військовослужбовці можуть отримати одноразову допомогу на виплату комунальних послуг при народженні дитини захисника, а також допомога при пораненні. Ми стараємося максимально показувати, стимулювати те, що сьогодні наші військові, наші хлопці і дівчата захищають Україну, вони повинні отримувати постійний допомогу з боку громади, з боку всіх нас. Оформити відповідну заявку на отримання коштів також можна на сайті ЦНАПу. Будь-яку послугу для військових можуть замовити і його родичі. У випадку, якщо військовослужбовець не може сам прийти і подати документи на допомогу. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.